Наталя, знаковою піснею у твоїй кар'єрі є пісня «Місяць». Багато хто вважає цю пісню народною, а не пісню твого авторства, тому що ти дуже тонко змогла передати оцю широту української душі в цій пісні. Я буду зараз співати з оркестром зовсім незвично. Мені особисто дуже подобається ця версія пісні. Місяць по небу ходить, і тобі час заводити свою пісню. Ця сцена твоя. Дякую, з 15-річчям вас і моя країна. Я тебе кохаю. З днем народження.